Дрон. Пам'ятаєте? Тут у мене запитували, як я перепакував акумулятор і звідки я взяв сам елемент живлення. Не купував, зразу кажу. Зараз все поясню. І так, вітаю, друзі. Пам'ятаєте цей дрон? О, китайський, дешевенький. Просили його розібрати, подивитися. Якщо набереться нормальна кількість коментарів, розберу, подивимося, що всередині. Але питання зараз по акумулятору. Акумулятор я перепакував, поставив нормальну ємність акумулятор. Ну, давайте я вам покажу. Не купував. Взагалі ні копійки в нього не вклав, ну, не рахуючи час свій, звісно, робочий, це зрозуміло. От що ми маємо. 850, реальних 850. Тест показав 946, ну, теоретично можливо. На цьому акумуляторі у мене наразі, принаймні, я ще остаточно його не протестував, але в домашніх умовах, так сказати, хвилин 10 він літав у мене і не розрядився, що саме цікаво. Так ось. Давайте. Дрон прибираємо. Де взяв акумулятори? Закриваємо. Показую. А ось де. Бачите, яка купа. Ось ці акумулятори на повербанки для військових не підходять. Якщо тікає, якщо ось цей 850 підходить чудово, до речі, індикація заряду цікава, китайці придумали. Тинк, і тут ще така краса. Ладно, то демагогія. Якщо це 850 підходить чудово, то ось ці, не знаю, до речі, що робити з платами, викидати шкода, такі прикольні, а в той же час куди їх ліпити. То ось ці, ще раз повторюю, акумулятори, бачите, яка кількість. Їх небагато, але вони є. Ці акуми дуже гарно підходять. Це, вірніше, акум дуже гарно підходить на той дрон. 850 мА. Давайте ще один візьмемо. Рандомний, так сказати. 850. Ну і так далі, я не знаю. Які там можна залізти, щоб легко витягнулось. Бо інші, дивлюсь, трошки запаковані. Не хочу їх виймати. Все ж таки, давайте один спробую. Це треба просто зняти. Оце, зараз я вам покажу. Коротше, майте на увазі. Ось така. Так званий Ельбар. Або одноразова цигарка. Ось запакували, слухайте. Вона має в собі потрібний акумулятор. Зрозуміло, що ці акумулятори бам. Ну, ті ж саме 850. Зрозуміло, що ці акумулятори так само можна використовувати не тільки цей дрон, скелетрон, а ще і в інші прилади, де саме такий форм-фактор. А форм-фактор ми маємо 80, 19, 60. І, як ви зрозуміли, воно чудово стає і чудово працює. Тому, що я вам можу порадити? Бачите одноразову цигарку, майте на увазі з зарядкою, що в ній, скоріше за все, чому? Бо ось така, бачите, тут зовсім інша. Але, що в ній, скоріше за все, буде потрібний вам акумулятор. Це, до речі, не знаю, думав ліхтарик зробити, а потім щось бажання відпало. То, мабуть, розпакую пізніше. Вона має в собі, я вже показував, але зарядку. Бачите, заряджаються. Телефонують невчасно. Ось так. О! Страшко.
Заряджається. Є індикатор заряду в відсотках. Але все, чесно кажучи, я не знаю, куди його ліпити, окрім як зняти з них акумулятор. Це просто було розряджено, тому заряджаємо. Ось таким чином. Якщо цікаво про дрон, ще раз кажу в описанні в описі під відео буде посилання на повний огляд, там і тестування, і так далі. Наразі традиційно дякую за перегляд, вподобайку, підписку, коментарі. Слава Україні і до зустрічі!